Усі органи держвлади та місцевого самоврядування необхідно підключити до електронних платформ. Таке управління допомагає ефективніше боротися із корупцією, так вважає Володимир Гройсман. Сьогодні на засіданні Кабміну прем'єр доручив подати відповідні пропозиції вже до кінця цього місяця. Він також нагадав, що успішні приклади електронного врядування вже запроваджені у Мін'юсті та ДФС. А з початку нового року запрацює нова система надання прав на користування надрами за рішення аукціону. Був абсолютно закритий клуб тих, хто мав вплив і інформацію про поклади газу там і так далі. Зараз ми це все відкрили. Є електронні майданчики, на яких можливо брати участь. Зараз потрібно максимально розширювати ці можливості для того, щоб дійсно створити системно, наголошую на цьому, єдині правила абсолютно для всіх. Це буде конкуренція, буде довіра суспільства до цього, тому що все відкрито. І як наслідок, державний бюджет буде отримувати більше ресурсів.